Вітайте, мої дорогі приятелі! Ушанування для вас! Дійсно я прикажу інформацію від Отця Абсолюта, який вплив інституції сполучних маємо на почуття власної вартості. Вітайте, мої дорогі, улюблені діти! Дійсно порозмовляємо о тим, який вплив має інституція сполучна, чили різні організації публічні, на вашу самооцену. Власне там найбільш виразно проявляється дуальність тройвимірового свята, поніваш від вчасного дитинства, в предшколу, в школі. Дітка починає порівнювати з іншими. На тим збудована є цілий систем едукації в світі дуальним. А зараз прийжимося, як то ще маніфестує на площині субтельній і як енергетичне вплива на чоловіка. Вообразьмо собі, дітка в його досконалій формі, всі його чакри са цілковіті відверті, а всі його тіло субтельні, са рівні і еластичні, без жодної скази. І така чиста істота, боське створення, іде до жлобка, в предшколі, люб школи. В його групі сум ружні діти, а виховавці найчастіше стосуємо справдзону від віку методи, яка опирається на жонзеню. На площині субтельній виглядає так. Та чиста енергетична істота трафя в конгломерат дуже різних енергій, з яких більшість то са низькі вібрації. І от тієї хвилі зачина творчіше почуття власної вартості малої істоти. Якщо дітка має щастя і трафить до сприяючого середовиська з мудрими, кохаючими навчителями, хто ж хронів чує душі своїх учнів і пробує уявнити індивідуальність кожного з них, тоді особовість дитини почне кшталтуватися в властивому керунку. Дитина научиться шанувати себе і інших, розвиватися в власному темпі і не бачити на інших. А потім буде мук заховати свою чистість енергетичну через довгий час. Однак найчастіше варунки, в які трапляє дитина, са далекі від ідеалу і вже від наймолодших лет дитина є оточена енергією агресії, завищі, хтівощі, заздрощі, потемпіння, походжуючими зарівно від інших дітей, як і від дорослих. Та негативна емоція стопньово починає нищити ауру дитини і утрваляємося в його прищенні енергетичної, творчість блоки низьких енергій, поніваж енергія не толерує стагнації, пошукуємо дороги вище, починаємо кронжити прищенні особисті того дітка, а он з колеї починає промінювати на землю такими енергіями, які ще в нім ощадливі. Право от завертлення зачина діяти впевнені. А їм далі, тим більше. В школі, на студіях, в праці особа мусить бронити свою позицію. Цораз більше стало підносити свою самооцену, аби не бути горшим від інших, ніж його колеги з класу, а потім колеги з праці. Він так стопньово обростає тяжкими енергіями тройвимірового свята, які стягають його в дух, не дозволяють своїй душі фрувати, аби зіскати вовнешню вольність і почати жити з упевні іншими вартощами, апартими на енергіях високих вібрацій. Чоловік не здає собі справи, що його самооцена має опиратися на інших вартостях, духових, а не на штучних, цілковіті обцях вартостям душі,
которое от детинства застало заложено в его сведомости через сполоченство, и которого невольником он еще стал, будуя с почутия властной вартости в апартию о таких поэнтиях, яка зисковна праца, престиж, добробут матеріальний і вілі інних, які стало ще символом сукцесу в тройвимірному світі. Не здає собі справи, що енергетичне є вже знівальнений через сполоченство консумційне і що притяга тільки те енергія, яка оживлювалася в нім через ціле життя. Не єсть уж в стані притягнути до себе чистої енергії, а високі вібрації, яка ма допровадить його до іннего пойому екзистенції. А тераз, аби змінити та ситуація, мусить змінити своє почуття власної вартості, керуючи не зовнішніми, але вивнішніми критеріями. І тераз, власне, наш такий окрас, вірю люди на нашій планеті, доконуєм поновної оцени вартості, а процес тен обоймує зміни критерію самооцени. На тим діші затримаємося. Отець Абсолют, який вас незмірно кохав, примовив до вас. Шила Марта, читала Ірина.